Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо проблемні питання правоохоронної системи України. З нами доктор юридичних наук Тетяна Корнякова. Тетяна Корнякова – завідувачка кафедри адміністративного і кримінального права Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Доктор юридичних наук, професорка, державна радниця юстиції другого класу. На початку 2000-х років працювала першою заступницею прокурора Дніпропетровської області. За часів президентства Леоніда Кучми та Віктора Ющенка – заступниця генерального прокурора України. Очолювала координаційний комітет з боротьби з корупцією і організованою злочинністю при президентові України. Обіймала посаду заступниці міністра, відповідала за боротьбу з корупцією у паливно-енергетичному комплексі. Неодноразово входила до рейтингу найвпливовіших жінок України. З 2020 року – депутатка Дніпропетровської обласної ради. Пані Тетяно, я дуже радий вітати вас у нашій студії. Власне, існує таке уявлення, що прокурор – це синонім слова обвинувачувач. Чи відповідає це дійсності? Дякую за запитання. Ну, прокуратура – це орган, який створений багато століть тому саме для контролю за виконанням і додержанням законодавства. Це, перш за все, орган влади, який покликане відповідати за виконання саме владою, контролю рішень, додержання законодавства, і діє вона в інтересах народу. Прокуратура – це орган, який є у всіх країнах світу. Завжди, безумовно, прокуратура була і в Україні. За часів тільки виключення Октябрської революції, коли більшовики прийшли до влади, то в 1917 році вони видали саме найперший указ, в якому значилось упразнити дотепер існуючі інститути судових слідчих, прокурорського нагляду, присяжної і приватної адвокатури. Для чого це було? Вони відмовились від кадрових, впливових прокурорів, грамотних юристів. Як нам було відомо, їх всіх розстріляли. Був ще один указ. У ролі звинувачення з теперішнього часу можуть виступати всі непорочні громадяни. Таким чином до влади прийшла так звана кухарка. І цей період нам був відомий, він довгий час був відомими трійками, беззаконням і, по суті, справи з знущанням над народом України. Ну, був такий відомий навіть прокурор, коли відновили пан Вишинський, да, це також відомо, сталінські репресії, що це було. Тобто дуже така важка ситуація була. Важка ситуація, але в першу чергу це відсутність грамотних, кваліфікованих кадрів. Тобто діяли на свій розсуд. От як потрібно владі, яке було замовлення, люди безграмотні, безхребетні ці замовлення виконували. Так, пані Тетяно, це все-таки історія. Мені навіть як історику за фахом це цікаво. Але я пропоную поговорити з вами як з фаховим прокурором про день сьогоднішній. І у цьому контексті питання оцінка діяльності прокуратури, роботи прокуратури станом на сьогодні. Тобто, чи достатньо повноважень? Чи, можливо, потрібно повернути зовнішній нагляд, як це було декілька років тому, потім це було скасовано? Ваша Так сказали. Називали загальний нагляд. Ну, це загальний. Не дуже правильне названня, але так. От хочу сказати глобальну тезу. У 2012 році в Європі, в Страсбурзі, відбулося засідання Комітету міністрів Європи. Це орган управління, громадський орган управління прокурорам, прокурорів. Туди входять дуже впливові прокурори з Європи. Вони розглядали це питання в розрізі взагалі європейських потреб суспільства. І прийшли до висновку, до такого прийняли рекомендацію і написали: «Позакримінальна правова сфера діяльності прокуратури визначається кожною державою, звертав, кожною державою окремо, відповідно до потреб держави за необхідними їй напрямками».
І так звана позакримінальна діяльність сьогодні залишилась в 37 країнах Європи. В Англії, в Франції, Германії, на Мальті, в Росії, Чорногорії, Чехії, Молдовії, Угорщини. 37 країн. Кожна держава визначає необхідний її напрямок. От наскільки я знаю, Франції перш за все прерогатива – це напрямок за дотриманням законодавства, яке стосується неповнолітніх. В Германії це земельне законодавство, природоохоронне законодавство, тобто бюджетна сфера, тобто кожен вибирає або декілька напрямів, або там який-то один конкретний, те, що державі сьогодні необхідно. В Україні взагалі такий нагляд ліквідовано. Але я хочу повернутися трошки до історії. В 1991 році була прийнята декларація про незалежність України. В цій декларації було прописано діяльність органів прокуратури, яка здійснює нагляд за законністю в державі. Пані Тетяно, можливо, я вас трошечки так поправлю. Так. Це 90-й рік, декларація про державний суверенітет. Да, декларація про... Да. А це трохи пізніше. Ой, декларація про державний суверенітет України. Непогано бути істориком так. 24 серпня 1991 року. Так. А 15 лютого 2008 року відбулося засідання відоме Ради національної безпеки і оборони, на якій розглядався стан злочинності. Злочинність в державі почала вже зашкалювати. Це викликало велике невдоволення людей, держава зазначала значних економічних збитків, і на Раді безпеки і оборони, який проводив президент України, з залученням всіх фахівців, правоохоронців, слухався детальний стан додержання законодавства в Україні. За результатом розгляду Рада приймає рішення, що додержання законодавства в Україні на незадовільному рівні, що набуло височайшого поширення стан кримінальних правопорушень, корупційних правопорушень. І РНБО звертається до Верховної Ради України з приводу вжити заходів до поновлення законів в державі. І тоді Верховна Рада України приймає також відому постанову. Вона називається «Про хід реформування кримінальної юстиції та правоохоронних органів». І в Конституцію України було проголосовано і внесено в повноваження прокуратури нагляд за додержанням конституційних прав і свобод громадян і захисту економічних інтересів держави. З того моменту прокурори стали перевіряти законність виплати заробітної плати, поповнення пенсійного фонду, додержання природоохоронного законодавства в Чорнобильській зоні. Ми, як я пам'ятаю, там поновили на правий берег ріки Прип'яті, не був укріплений. Радіонукліди мігрували з Прип'яті прямо в річку Дніпро. Чорнобильська АЕС, відомо. Так, да. Тоді додержання санітарного законодавства. Якраз була холера. Ми її разом з лікарями, іншими відповідними органами її майже за місяць ліквідували. Надходження коштів з митниці, вирубка лісів, незаконний вилов риби, бо було страшенне браконьєрство. Незаконний видобуток корисних копалин, незаконне використання земельних ресурсів. Багато-багато чого в екологічній, економічній, енергозберігаючих сферах. І коли запрацювала, але прокуратура, безумовно, працювала не сама, а з залученням всіх правоохоронних органів контролю, всіх органів влади. І тоді, безумовно, ми багато чого зробили. Зробили в плані поновлення законності. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ми бачимо, що студенти стипендії не отримають, працевлаштуватись на роботу вони не можуть, що їм пропонують. Їм пропонують за кордоном роботу. Або тут фактично на мінімалку. А ці тарифи, про які вже просто смішно говорити, це вже всі розуміють, що нам вистачає газу власного видобутку. І для того, щоб розібратись, чого цей газ по таким шаленим тарифам, і де наша електроенергія, яка
яку нам поставляє Енергоатом України, який працює, чого він за такими цінами. Нам для того треба звертатись до людей, щоб люди писали петицію на сайті. Потім ми цю петицію будемо розглядати. Ну, я думаю, що набагато проще зібрати зараз всі правоохоронні органи, дати їм доручення, розглянути на засіданні РНБО результати цієї перевірки і поновити законність державі. От думаю, що так було би правильніше. Пані Тетяно, от не можу вас не спитати. Довгі роки ви займалися питаннями боротьби з корупцією і у Генеральній прокуратурі, і в міністерстві. Але існує така точка зору, що фактично і правоохоронна, і судова системи у нас повністю корумповані. От чи погоджуєтесь ви з такою знаєте, точкою зору? Те, що корумповані, я думаю, що це штучно була створена думка. Я думаю, що хотіли просто в першу чергу позбавитись людей, які працювали в цій системі, і нарешті ми сьогодні опинились без фахових криміналістів, фахових слідчих. Сьогодні нема кому розслідувати якісно кримінальні справи, виїжджати, вибачте, на вбивство і багато-багато чого робити. Скажіть мені, от назвали всіх корупціонерами, є в нас хоч один судовий вирок, щоб сказали, да, оця людина корупціонер, чи її вигнали, чи встановили якесь порушення. Ну, такого ж немає, але всіх сказали, всі це корупціонери, хай приходять сюди на роботу там інші. Я не проти, безумовно, але має бути певна приємственність. Люди ж для того, для чого ж вони навчались, правда? Були відповідні факультети, були судові факультети, прокурорські факультети. Вони вже працювали в органах, вони вже набували якоїсь освіти, становились тими ж слідчими криміналістами. Їх всіх вигнали, набрали по спрощеній процедурі багато людей, наскільки я пам'ятаю, як ми навчали оцих нових поліцейських 2 місяці, 3 місяці. Що ми маємо? Розбиті машини, кримінальні справи, які взагалі не розслідуються. Ну, я можу купу називати проблем. Проблема наркоманії, яка сьогодні в державі існує. Давайте просто подивимося. Ми робимо питання і знаємо, що молодь вживає наркотики. Ми бачимо, ми чуємо це. Я дене зустрічаю з людьми, люди криком кричать. І до шкільних закладів добрались. І взагалі, де не появляється молодь, там іде розповсюдження наркотиків. А тепер подивимося на статистику. В минулому році всього-навсього 3000 злочинів наркотичних, ну, скоєння наркотичного п'яніння зареєстровані чи поза минулого. В минулому році їх вже 12 тисяч, а я думаю, що і це не відповідає дійсності. Але наркотичне вживання наркотиків у нас просто набуло розповсюдженого характеру. Скажіть, а де судові вироки? Ну, йдеш по вулиці, постійно ця реклама. Да? Де судові вироки? Де, ну, десь когось там взяли, когось... А де глобальне вирішення проблеми? І, а хіба таких проблем мало? А тарифи, а прокладки в цих газових сьогоднішніх реалізаціях? А чого, скажіть мені, людина для того, щоб поновити свою пенсію, повинна звертатись до суду? Кожен пенсіонер має можливість піти до суду і отримати судовий вирок. Далеко не кожен. Але чого ми своїх пенсіонерів в суди посилаємо? Чого інші європейські країни цього не роблять? Ну, інфляція, людині автоматично підвищують пенсію. Наш пенсіонер... пенсіонер МВС, пенсіонер військовий, взагалі любий пенсіонер ходить за оці 200-300 гривень і отримує десь якісь рішення суду. А вони не можуть, в них немає грошей писати через адвокатів, це все ж так, за гроші. Так, ну позовні заяви відповідні. А позовні заяви. А чого, об'ясніть мені, де в Конституції таке прописано? А скажіть мені, з яких таких підстав сьогодні абсолютно спокійно гроші, які були направлені на ковід, були зариті на дороги? Ну, якби нормально, а потім лікувати від ковіду, грошей немає. І що? Наслідки. Давайте подивимося на наслідки. А наслідки важкі. Смерті людей потягли. Хтось розбирався з цією ситуацією, хтось задав таке питання, а чому таке трапилось? А чому таке сьогодні в державі виявилось? Ні. Тобто, виходячи з ваших слів, навіть головна не проблема корупції, якщо вона є, а проблема фаховості кадрів, точніше, браку саме фахових кадрів, які пройшли на відповідне навчання. Сама по собі корупція – це таке явище,
скажімо, що повертатись до корупції, я хочу сказати, що в нашій державі прийнята велика низка законів. Велика низка, ну, до речі, хорошого такого законодавства, ґрунтовного законодавства, європейської якості. Але воно сьогодні не виконується. Чого не виконується? Того, що корупція – це наслідок політичної нестабільності, економічної занедбаності, соціальних проблем, які моральної деградації, культурного прошарку. Ну, от із-за того виникає корупція, із-за того сьогодні вона має фактори, вона має свої причини. Давайте подивимось, управлінська еліта сьогодні в нас є приклад без корупційних дій. Вона є прикладом для народу? Ну, безумовно, відповідь очевидна. Очевидна. В нас економіка сьогодні діє в правовому полі, вона вся не в тіні. Ні, ми знаємо, що в тіні. А якщо вона в тіні, ну, не вся, а є значна в тіні, частина. Значна частина, то тоді вона тягне за собою відповідні і правопорушення. Це ж тягнуть, це ціла низка людей, які затягнуті в цю діяльність. Тобто, якщо існує тіньова економіка, там існують і люди. І в першу чергу це люди, які причетні до публічної влади. А тепер подивимося на звичайного громадянина. Бідність, можна сказати, правовий нігілізм, відсутність робочих місць, тобто роботодавець дає гроші в конверті, слава Богу, буду мовчати, про яке поповнення пенсійного фонду, хто куди піде скаржиться? Ні. От воно просто це дуже взаємопов'язано. Пані Тетяно, я, до речі, хотів спитати безпосередньо у вас, як у людини, яка довгі роки працювала в органах прокуратури, на високих, на найвищих посадах у цій країні. От вам пропонували хабара? Якщо так, то яка найбільша змогла? Ага. Значить, от вся наша діяльність, вона була побудована на перевірках. Але в першу чергу це були перевірки, які проводились, ну, скажімо, комплексно в компанії. Ми працювали із Службою безпеки України, з податковою, з поліцією, з органами влади, органами контролю, там, лікарями, екологами, контрольно-ревізійним управлінням. Тобто іде комплексна перевірка. Якщо в цій перевірці всі, скажіть, будь ласка, цю перевірку можна зупинити? Або у нас завжди був результат. Завжди. Я зразу хочу сказати, звісно, були зразу, бо це стосувалось, як правило, великих можновладців, були публікації в інтернетах, були погрози по телефону, все це було, все я це пережила, переживала, проходила, це болісно, ну, але безумовно ж, що було. Але результати були. Єдине, що, на превеликий жаль, не завжди були результати розслідування цих кримінальних справ або судових рішень, ну, на превеликий жаль, скажімо, ну, не на все могли попливати. І саме головне, як на мій погляд, ну, от моя заробітна плата, я про себе хочу сказати, да, ми дуже багато робили. Ми повертали величезні гроші з бюджету. Ми проводили перевірки повернення незаконного податку на додану вартість. Це були мільйони, які повертались до держави або припинялись незаконні дії. От у мене заробітна плата була еквівалентна 10 тисячам доларів в місяць. Висока заробітна плата. Ну і моїх колег теж достатньо була висока, дуже, я би сказала. Це що, спокуси не було, так? Да? Ну, заробітна плата сама за себе говорить, правильно. От я, до речі, зараз брала справку, я також судилась за пенсію, до речі. От, і зараз а знаходиш... яка це була ситуація? От що ну, що відбулося? Підвищили пенсію, да, мені не підвищили. От я теж зараз знаходжусь в стадії того, що я звернулася до суду, щоб мені відповідно до моєї заробітної плати є в законі прописана
відсоток пенсії від заробітної плати. Ну, ви повинні ж її, я маю на увазі Кабінет міністрів. Ну, але ж нічого, я взагалі про всіх пенсіонерів говорю і про себе. Ну, от така була система. Пані Тетяна, на жаль, у нас залишається не так багато часу, але декілька тем ще хочеться обговорити. І, мабуть, одна з найважливіших, про яку достатньо багато говорять протягом останніх років, це створення таких антикорупційних органів, як НАБУ, як НАЗК, як САП, інші. От ваше ставлення до їх діяльності, наскільки вони є ефективними чи навпаки? Я думаю, щоб говорити, ну, перш за все, вже витрачено державою багато грошей на те, щоб прийняти законодавство для їх існування, створені відповідні умови, заробітна плата, взяти туди на роботу люди, в багатьох випадках кваліфіковані люди. Я знаю там люди, які працювали і в прокуратурі раніше. Але і говорити про те, що вони неефективні, я думаю, що це неправильно. Якщо їм не вистачає якихось повноважень, треба в них про це спитати. Але треба, як на мій погляд, сьогодні просто їх всіх якби, ну, активізувати на якісь конкретні справи. Не на проти яких-то конкретних осіб, скажімо так. А от є в нас справа. Виступає Юлія Володимирівна Тимошенко, говорить про те, що 225 мільярдів «Нафтогаз» незаконно вивіз за кордон. Якщо це так, так необхідно всі ці органи зараз підняти і розібратись. Якщо незаконно, поверніть. Припиніть цю ж незаконну схему, вона ж діє дотепер. Тобто я думаю, що в першу чергу, да, ці органи потрібні, а по-друге, просто треба активізувати і, ну, якби їх разом, всіх разом, щоб вони не скоблися один з одним, а, ну, так, як і ми, працювати разом на якусь справу, на людей, на Україну. Ще одна тема, яку досить широко обговорюють у нашому суспільстві, буквально кожен випуск новин про це ситуація навколо Конституційного суду, тобто було спочатку рішення про те, що публікація декларацій чиновників є незаконною, неконституційною, закрили цей відповідний сайт, потім його відновили роботу завдяки рішенню Кабінету міністрів. Потім президент Зеленський відсторонює голову Конституційного суду Тупицького від виконання обов'язків. От ваше бачення як юриста, як доктора наук цієї ситуації, хто правий, хто не правий? Ну, по-перше, я хочу свою думку наголосити на тому, що між президентом і Конституційним судом має бути порозуміння. Якщо його немає, це погано державі в цілому. Завжди воно було, бо кожен президент призначав при собі, ну, в свою, скажімо, діяльність, призначав Конституційний суд. Президент Зеленський не мав такої можливості. Тобто конфлікту взагалі бути не може. Але те, що стосується законності, то, безумовно, це питання має бути в площині Верховної Ради. Бо Конституційний суд діє в рамках закону про Конституційний суд, а повноваження президента, вони визначені Конституцією України. І якщо їх треба розширити, повноваження, це питання, да, до Верховної то Ради. Питання в Верховній Раді, як і зміни до закону про Конституційний суд. А кидати в суди файрами, не пускати їх на роботу правоохоронцям, я думаю, що це неправильно, що це шкодить конституційним правам громадян. І взагалі, ну, я думаю, що це для країни, ну, ганебне просто сама так, ну, ситуація. Так, тобто, якщо ми намагаємось тим більше йти в Європу з такою ну, ситуацією. Ну, я думаю, що так. Да. А більш таке загальне питання. Ваша оцінка взагалі тієї законодавчої бази, яка вона у нас є в Україні, наскільки вона достатня для здійснення, власне, правосуддя? Ну, вона зруйнована. Чого? Того, що останні роки в кримінальне законодавство України внесено 1500 поправок. От ми збираємося в Харкові, вчені, да? Вчені з кримінального права. І це все дуже жваво обсуждаємо. Більш того, зараз працює група для створення нового кримінального кодексу. Він майже не діє. От всі ці статті, вони повинні були би приймати з врахуванням інших законів, підзаконних актів. Але дуже часто їх приймали з голосу, їх приймали в якомусь там турбулентному режимі. І він практично сьогодні не діє.
Думаю, що треба його гарно відпрацювати. Так, ну і ще одне таке питання. Ви працюєте зараз у тому числі, окрім того, що ви є депутатом, ми на сам кінець про це трішки, я думаю, поговоримо, буквально 4 хвилини у нас лишається, але ви є завідувачкою кафедри у ДНУ, у Дніпровському національному університеті. Взагалі, у нашої молоді, наскільки зараз високий інтерес до юридичних наук, взагалі, чи є бажання працювати у системі правоохоронних органів? Бажання є, немає можливості. Це раз. Навіть їх не беруть сьогодні на стажування. От раніше практику, я маю на увазі, не беруть наших студентів. Не потрібно. Тобто це... до прокуратури, до інших? Не беруть. Ні, не беруть. Це перший момент. По-друге, ті, хто хочуть вчитись, у нас створена, ми створили аспірантуру, у нас 70 аспірантів на кафедрі, тобто молодь має можливість писати наукові дослідження, захищати дисертації. А те, що вони хочуть працювати, то що, я думаю, що просто держава має створити їм на це можливості. Бо держава сьогодні витрачає гроші на їх навчання. Ми маємо чому, до речі, от ви мене зацікавили, чому не запрошують? Я от пам'ятаю, я навіть в юридичному ліцеї свого часу вчився, і запрошували на практику. В нас було раніше, в нас було підписані угоди з усіма вузами, ми брали цих дітей, це правда. А сьогодні, така ситуація, що ми не можемо направити на стажування ні в один правоохоронний орган. Кажуть, ні, от уже тепер все по-новому. А влаштуватись на роботу, це дуже складно. Ви бачите, йде постійне скорочення. Все, що їм пропонують, це роботу за кордоном. І вони, безумовно, задають питання, а тоді навіщо ми тут навчаємось? Якщо ми поїдемо робочими, звичайними, якісь ганебні умови, вони не хочуть їхати, ніхто не хоче, всі хочуть працювати. Я думаю, що настане час, і на Україні всім знайдеться робота, підніметься наша економіка, і будуть потрібні кваліфіковані і юристи, і молодь не будуть ходити по вулицях. Думаю, будуть працювати. Ну і на сам кінець, пані Тетяно, от ви працювали і заступницею генерального прокурора довгий час, ви були заступницею міністра. Зараз ви є депутатом Дніпропетровської обласної ради, обрані були минулого року. Чому такий вибір у вас? Ну, по-перше, я прийшла по вибору людей. Я тут народилась, я тут вирісла, тут мої пращури народились, моєї родини, колись і Яворницький приходив до мого діду, моя мама описувала, вона письменниця. Тобто все життя і всі мої пращури віддали Дніпропетровщині. Ну, я люблю цей край, і в мене дійсно дуже багато знань, дуже багато досвіду. Я думаю, що я буду корисна як депутат обласної ради. Для реалізації цього досвіду. Безумовно. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором юридичних наук Тетяною Корняковою. На все добре.